Починаємо ранок з подій, які вже відбулися в місті та області. Це телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна. Доброго ранку. У Миколаєві в акваторії пляжу Намив рятувальники витягли з води жінку, якій стало зле. 15:40 до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що у мікрорайоні Намив тоне жінка. По прибуттю на місце було виявлено, що жінка самостійно запливла приблизно на 200 метрів від берега та не може повернутися обратно. Завдяки рішучим діям співробітників аварійно-рятувального відділення, аварійно-рятувальної частини, жінку було врятовано та доставлено на берег та передано співробітникам швидкої медичної допомоги. Жінці 54 роки. Розповідає, плаває часто, навіть у прохолодній воді. Цього разу під час запливу втратила свідомість. Це нормально, я плаваю хорошо. Почому? Номер 18, 129, слышно, прийом. У мене серце дуже, звісно, слабе. Медпрацівники надали жінці першу допомогу. Від госпіталізації вона відмовилась. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. Американські бульдоги, золотисті ретрівери та пухнасті шпіци. У Миколаєві стартувала міжнародна виставка собак різних порід «Арсанія. Весна 2018». На виставку «Вардан» з родиною приїхали разом з чотирма тибетськими мастифами. Найстаршому – Златану, 1,5 роки. Решта – ще цуценята. Ось це Шива. Шива. Ось це от Рижуля. А це Звездик, тому що у нього на груді звезда біла. Ті, хто заводить мастифа, крім складностей, ті, хто заводять мастифа, окрім певних складнощів з великою собакою, отримують дуже розумну, досить проникливу, таку гарну тварину, оскільки вони добрі друзі, гарні охоронці. Але більш за все мене вражає їх інтелект. Я не кажу про рівень людини, але тим не менш вони дуже розумні собаки, які самостійно приймають рішення. І, в принципі, для домашніх це дуже добра, ласкава собака, незважаючи на свої розміри. Ще один учасник виставки – білий американський бульдог. Його хазяйка Олена каже, він справжній член сім'ї. Вдома ми його називаємо Янчик. Ілі Буля. Вдома ми його називаємо Янчик чи Буля. А нам потрібно було ім'я на літеру «Я». Ми довго думали, обирали. Літера «Я» у прізвиську. Але потім вирішили, що він у нас буде вічно молодий. Янг. Молодий з імперії білих янголів. Він такий добрий, гарний хлопець, але чомусь його всі бояться, а він з усіма хоче дружити. Така виставка собак в Миколаєві відбувається двічі на рік. Весну ми звичайно проводимо міжнародну виставку. Навесні ми зазвичай організовуємо міжнародну виставку рангу ЦАЦИП. Це кандидат у міжнародні чемпіони. І восени організовуємо теж нашу національну сертифікатну виставку з присудженням титулу вже кандидата в чемпіони України. І там присуджуються титули, і там судять міжнародні експерти. Дуже вимогливі, дуже серйозні стосовно питання породності тварин. Змагання відбуваються у критому павільйоні. На рингу собаки демонструють слухняність, знання команд та відповідність стандартам породи. У виставці взяли участь представники 100 різних порід. Собаки водночас змагались як за звання міжнародного чемпіона, так і за місце кращого у своїй породі. Собака повинна бути темпераментною в ринзі, да? Вона повинна отримати насолоду. Те, що вона вийшла, показала, яка вона гарна, яка вона красива, і вийшла з рингу, отримав титул чи ні. Це не настільки важливо. Важливо, щоб собака отримала задоволення і хазяїн так же само. На виставку допускаються собаки віком від 3 місяців. У наймолодшій категорії змагатиметься шпіц Дафі. Її тренувала Даринка. Коли ми готувалися, вона дуже так перелякалась. Потім уже все добре було. Я хочу, щоб вона сьогодні перемогла. Дуже требовательна собака. Вона дуже манірна. Дуже вимоглива собака. Вона дуже манірна, вимоглива. Дуже багато уваги їй необхідно приділяти тренуванням, заняттям, знову ж таки, підготовці до виставки. Ось перший раз приїхала на виставку, теж завдяки дитині. Все заради дітей. Все заради дітей. Наступна виставка «Арсанія-2018» запланована на 8 вересня. Вікторія Чернявська, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Наразі це все. Наступний випуск вже о 8:00. Тоді й зустрінемось.